Шановні виборці, сьогодні, в останній день агітації, я хотів би звернутися до вас з наступними словами. Ви почули та побачили багатьох кандидатів, знаєте ціну кожній їхній обіцянці, бачили, скільки коштів вони витратили на дорогі білборди та присутність на телебаченні. Часто ці кандидати самі не можуть пояснити походження сотень тисяч гривень на політичну рекламу. На відміну від них, я не витрачав на вибори мільйони, тому що у мене їх просто немає. Я не займався популізмом, обіцяючи дешеві тарифи та манну небесну. На мою підтримку не приїжджали кукловоди з Верховної Ради. Я не влаштовував концертів та не встановлював дитячих майданчиків. Натомість я переконаний, що виборці мають керуватися не кількістю витрачених кандидатом грошей чи рівнем солодкості його обіцянок, а тим, що зробила конкретна людина на конкретній посаді. Мені не соромно дивитися в очі виборцям, адже за короткий термін роботи керівником комунального підприємства я зміг значно покращити його матеріальний стан. Почав наводити лад зі стихійною торгівлею та міськими парковками. Привів до ладу міський пляж «Золотий берег». А також зміг зупинити корупційні схеми, які роками на мільйони гривень обкрадали нашу громаду. Разом з міським головою Владиславом Матрошенком вся наша команда почала міняти підходи до управління містом та взаємовідносин з громадою. Ми усвідомлюємо, що попереду важкий шлях, але не боїмося перешкод. Головне – говорити людям правду та відповідально виконувати свою роботу. 17 липня прийдіть на виборчі дільниці та зробіть гідний вибір.